Ребята, если у вас очень проснуться, да подождите, блин, хоть 5 минут. Проснешься, когда... Молодец, я сегодня просто думала, что расписание сегодня. Нет, ничего мне не говорила. Мне просто заставили сделать, я больше придумала. Это не роза! Это ой, команда, розу снимай! У нас тоже вообще, да. Мне снова машина. Я уже второй делал. Зачем телефон делать? Телефон не надо. Ему надо один полный. Да, если он лучше жарит, то ему один полный чума. Ладно, это не так. Сейчас мы отдадим такие то ли идет. Мне сказали, что это я давай. А тебе не можно работать? Да, на украинском. Я не могу получать даже. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Om Namo Bhagavate Vasudevaya.
Я сейчас пропишу. А можно научиться? Но ты чуть-чуть потом надо передать чуть-чуть комментарии. Дима немножко комментарии оставить. Я сегодня медитировала тоже на парном на встрече с вами и вспомнила, когда я первый раз прочла Бхагавад-гиту, у меня был такой внутренний вопрос, почему этому не учат в школе. То есть в школе есть столько предметов, но нет вот этого учения Бхагавад-гиты о том, кто я, да, где я нахожусь, какая вообще цель моей жизни, что мне делать. Для меня это было такое открытие, и я вот пришла к выводу, что было бы классно, если бы детям в школах это преподавали, а у вас как раз это преподают в школе, и я за вас очень рада, что вы очень дальше, что вы уже сейчас повторяете Бхагавад-гиту, и это дает нам такую внутреннюю опору, да, понимать истинную суть вещей, и не зависеть, да, от внешних обстоятельств, потому что вы знаете, я душа, есть Кришна, есть мои взаимоотношения с ним. И что бы вокруг ни происходило, там, разочарование, боль, убеждения, можно обращаться к Бхагавад-гите и находить в ней ответы на все свои вопросы. И это будет давать опору и действительности от того, что происходит вокруг. Сегодня давайте попробуем вместе обсудить. Также повторяю эти темы, чтобы укрепить отношения с там среднего служения. Жатати другом рисю, другам джанмам ритасича, тасмат апарья ситхе, насвашоши архаси. Той, хто народився, обов'язково помре. Нет. 28. Ад'якта діні путані, якта затяні бхарата, ад'якта путанам ева татрачка паритетана. Ад'якта адіні. Ад'якта адіні. Спочатку не проявлені. Спочатку не проявлені. Путані. Путані. Усе, що створене. Все, що створене. Якта. Проявлені. Проявлені. Вав'яні. Вав'яні. Всередині. Бхарата. Нащадок Бхарати. Ав'якта. Непроявлені. Нізганані. Коли знищуються. Ева. Це все так. Татра. Тому. Яка. Пайдевана. Турбота. Переклад. Усе створене існує спочатку в непроявленому стані, проявляється на проміжній стадії і знову поринає в непроявленість після знищення світу. Тому навіщо сумувати? Пояснення. У будь-якому разі, віримо ми в існування душі чи ні, немає підстав для скорботи. Тих, хто не вірить в існування душі, послідовники ведичної мудрості називають атеїстами. Припустимо, що ми приймаємо атеїстичну позицію і все одно ми не знаходимо причин для скорботи. До творення, коли душа відсутня, матеріальні елементи є, але в непроявленому стані. З такого тонкого непроявленого стану виходять світи, так само як з ефіру виникає повітря, з повітря вогонь, із вогню вода, а із води земля. Із землі виникають різноманітніші утворення. Як читали? Ну, немножко почитали, можно Да. Давайте обсудим. Есть сколько там. все, что вышло, там что важно, ценно, что в отношении ты
снова нету причины фобии о теле. Или там еще в стихе что говорила, что все существует всегда, только лишь в проявленном, либо недопроявленном виде. Да, я вот тоже книжка. У меня есть, мы такие, мы покупали так много и раздавали в школу. Да, и тут вот тоже кусочек, потому что раскроет тему этого стиха. Насамперед Господь Крішна звільнив Арджуну від найбільшої огуди матеріального світу і кожної людини зокрема, а саме хибного сприйняття себе як тіла. Зазвичай ми так і думаємо про себе. Я є воно, моє любиме тіло, хлопчика чи дівчинки, яке звідкись народжується за такою-то адресою, в такому-то місці, селі, країні, яке росте, спить, їсть, одягається, якому усе належить, яке ми так любимо. Я і моє, хіба не так? Твоє єство, твоя істинна природа, твоє я зовсім інше, може Господь Крішна, пригнічено горем Арджуни, пригніченому горем Арджуни. Це як і усі інші живі істоти, не смертне тіло, а вічна, незмінна, безсмертна душа. Саме вона, душа, є володарем тіла, а не навпаки. Саме тому живі істоти так захищають своє тіло, адже там живе його повелитель, душа, джерело життя і саме життя. І в цьому вірші розповідалося, що з тонкого непроявленого стану виходять світлі так само, як з ефіру виникає повітря, вогонь, звуки, вода, звуки земля. Так само і наше тіло, воно состоит из всех этих элементов, а потом распадается в непроявленное состояние. Це крихітний загадковий світлячок, незбагненне енергетичне диво, лише тимчасово поселяється всередині такого ж тимчасового помешкання, своєрідного вбрання, машини для дій, у тілі людини, тварини, комахи, де ще є. У тілі собаки, риби, мікроба, дерева, Японія мати. вітер, всюди, воно пронизує кожну клітинку тіла. Давайте і дає йому життя. Так само, як сонце наповнює небо сонячним світлом, так і душа наповнює тіло свідомістю. Душа не народжується і не вмирає. Наставляє свого друга Господь Крішна, отже, і ти, як душа, ніколи не народжуєшся і ніколи не вмреш. Душу тим, що тим тимчасово живе в тілі, пронизується тіло, неможливо знищити ні вогнем, ні зброєю, ні вітром, ні миттю. Душа не може вбивати чи бути убитою, тому не ясне своє серце, підійми рух і виконує свій прямий обов'язок. Війна, бийся. Давайте продовжимо. Розглянемо, наприклад, високий хмарочос, що збудований з елементів землі. Якщо він руйнується, це означає, що появлення знову стає непроявленим, і в кінцевій стадії перебуває у процесі атомів. Закон збереження енергії не порушується, просто з часом речі проявляються і знову поринають у непроявленість. У цьому і полягає різниця. Отже, немає підстав уболівати за чим-небудь, адже воно завжди є у проявленому або ж непроявленому стані. Так чи інакше, ніщо не зникає, навіть за непроявленого стану. Як спочатку, так і наприкінці, всі елементи існують у непроявленому стані. Лише на проміжному етапі вони з'являються, і там виникає творіння. Отже, немає жодної різниці навіть із матеріального погляду. Якщо ми приймаємо твердження весь, яке наведено у Бхагавад-гіті, де сказано,
що матеріальні тіла згинуть із плином часу, Антаванта і Медиха, але душа вічна, ніття всьохта шарірніна. Тому ми мусимо завжди пам'ятати, що тіло подібно до одягу. Навіщо сумувати, скидаючи старий одяг? Порівняно з вічністю душі, матеріальне тіло насправді не існує, його існування подібне до сну. У вісні ми можемо уявляти, що літаємо в небі, або ж сидимо в царській колісниці, або прокидаючись, бачимо, що ми зовсім не на небі, не на колісниці. Кладична мудрість закликає до самоусвідомлення. Заважаю на те, що матеріальне тіло насправді не існує. Тому у будь-якому разі вірить людина в існування душі чи ні, немає причини сумувати остатнім тілом. Дякую. Які в тебе є думки? Наприклад, цьому ще. То, что тело это как одежда, типа, семью, дома, Поэтому дела вона переживати. але сумувати трошки можливо за кимось, хто нам дуже дорогий, да? Як вважаєте? Не за тілом, а за відносинами, так? Добре? Тому що, ну, так чи інакше ми прив'язуємося, і навіть духовні вчителі, коли хтось з духовних братів покидає тіло, вони теж сумують, і вони навіть плачуть трошки, тому що ну, відносини, вони були дуже важливі, і сердечні, близькі цих людей особливо глибокі духовні переживання, які вони разом проходять своїми духовними роками, да? І тому теж вони якийсь час трохи сумують. Це нормально сумувати, але не закладати цей стан, щоб своє життя теж проживати в неблагості, ентузіастично, щось створювати нове, якось служити Крішні, якось служити відданим, щоб Господь живе в любові радість, тому ми теж повинні так своє життя жити. Добре? Ще в когось щось є? Може на питання, які тематики є, да? Я недавно слышала историю, как ученики Шилы Прабхупады где-то в Индии нашли, что это было, Кыргызстан или что-то, и висело изображение тоже какого-то духовного брата, этого ученика Шилы Прабхупады, и он, когда увидел фотографию, он улыбнулся и поздоровался, сказал: «О, Харибол». То есть суть в том, что вот эти отношения личные, они никуда не исчезают, просто тело, да, ушло в непроявленное состояние, но эти відносини, вот тоже он подал такой пример. Дискорды, да, что отношения есть. Теплотой, да, память. Ну, это касается тоже и наших родственников, наших родителей, наших мужей, жен и так далее. Все равно кто-то из нас всегда попадет первый, и ну, оставлять вот это тепло душевное, это очень важно. То есть его нельзя вычеркивать, делать вид, что этого не было. Но, то есть это нужно просто принять и сохранить. Надо мать, видите, какие там Нет. Я расскажу о чем-то повидательном. Ну, что запомнилось? Что запомнилось? Что Ну, просто не надо суммироваться за телом. Тогда молчите, пожалуйста, во время того, как обсуждается священное писание. Когда мальчики говорят, Рама, хочешь что-то добавить? Ну, да, скучно. Спасибо вам.
Я могу отдать свой капитал, если не предлагаю. А почему пальцы спрятали? На молнию попадает вечно
Давайте перенесем родителям, учителям. Родителям сначала родителям. Давайте перенесем поклон нашим наставникам, учителям, старшим. Смотрите, он тоже делает. Давайте помечаем нашими кругу защитниками, братьями и отцами. Нет? Мама, скажешь мальчикам? Давай. Дорогие мальчики, давайте склонимся перед нашими дяди, мамами, сестрами, нами. Понятно. Да, хорошо. Давай, только внятно, не спеша. Хорошо? Давайте склонимся перед теми восставленными обрядами, когда подался еще посланник, когда вошел в Как я могу? Мальчикам потерпевшего,
Напишите, пожалуйста. Сейчас напишем это. Что это? Что там? Хорошо, это тоже должно понимаем, мозг, конечно. А что еще там принесет?
Prabhupada ki jai. Jai Om Vishnupada Paramahamsa Devyani Acharya Saraswati Shrimad Bhaktivedanta Saraswati Goswami Maharaj Prabhupada ki jai. Jai Om Vishnupada Paramahamsa Shiva Krishna Das Baba Maharaj ki jai. Jai Om Vishnupada Paramahamsa Shiva Satchidananda Bhaktivedanta Thakur ki jai. Jai Om Vishnupada Vaishnava Paramahamsa Shiva Raghunath Das Baba Maharaj ki jai. Satkasai Prabhu ki jai. Namaste Shiva Krishna Thakur ki jai. Jai Om Vishnupada Paramahamsa Devyani Acharya Saraswati Shrimad Bhaktivedanta Saraswati Prabhupada ki jai. Jai Prabhu Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Shri Prabhu Kavirendra ki jai. Shri Radha Krishna Gopinath Shri Ananda Kunta Giri Gopinath ki jai. Shri Nana Kama Shri Mayakos Kama Shri Rana Sakura Kama ki jai. Ramaya Manamaya ki jai. Shri Bhakti Devi ki jai. Shri Harinavatan Kirtanaya ki jai. Gora Pranaya Hai Guru Jai Slava Sarashni Jai Slava Sarashni Jai Slava Kirtan Jai Slava Kirtan Shri Guru Shri Gorangi Jai Slava Kirtan Swati ki jai. Namo Sudaya Krishna Krishna Я склоняюсь перед Господом Христом, готовлю мой радость в прохладе маскараде, и чинов привонтаются слухарицы, камень, грудь белая, стиральная кошельку. Господь режим, хайду нам, куда я не пошел, везде Господь режим. Он и сердце, и во мне. Я предаюсь Господу режимке, источнику всего сущего и высшему придержащему всех. Он вечного, он владыка вселенной, он Господь Творец, принявший облик человека льва. Слава тебе! Такой же легкостью, такой человек может одарить меня. Ты своими чудесными острыми когтями разорвал на части тело демона тирана Кашипу, подлого сокровища. Намасте Нарасим Hiranyakshipu
Володимирович? Да. Светлана Михайловна? Ира, спасибо большое. Надо запоминать, потому что идем просить читание.